Ні самокатом та скутером. Міський департамент муніципальної безпеки обмежить рух електротранспорту в прибережній зоні. Більш за все, такі засоби пересування заважають пішоходам на трасі здоров'я та в історичному центрі. У мерії вважають, що пішохідні зони потрібні для життя, бігу, велосипедів та прогулянок, а прихильники електричних самокатів перетворюють її у гоночні траси. Департамент запропонував встановити контроль за швидкістю руху водіїв такого транспорту через операторів, що надають послуги оренди, та заборонити їм пересуватися на тротуарах. Електробусів, що перевозять пасажирів від Ланжерону до Аркадії, ці правила стосуватися не будуть. Зауважу, проїзд на трасу здоров'я регулюється 4 пропускними пунктами. Аби посилити контроль та зробити цю зону максимально безпечною для громадян, планують обладнати всі з'їзди камерами стеження.